Тем временем Россия готова применить против Украины 3500 танков и 11 тысяч БМП. Об этом сегодня на Международном форуме по безопасности заявил секретарь СНБО Украины Александр Турчинов. Что еще в Киеве обсуждают представители из 2 десятков стран, нам расскажет Елена Стытюк. Она с нами на прямой связи. Лена, приветствую. Тебе слово. Вітаю, колего. Російська Федерація готова до ведення масштабної континентальної війни. Про це сьогодні на безпековому форумі повідомив секретар Національної ради з питань безпеки і оборони Олександр Турчинов. За його словами, країна-агресорка готова застосувати понад 260 тисяч військових. За словами Олександра Турчинова, вздовж цього кордону зосереджені армійці Російської Федерації. Зокрема, Росія використовує і системи «Іскандер». Вони знищують цілі на відстані 2,5 тисячі кілометрів. За словами Олександра Турчинова, це демонстративний вихід Росії з угоди щодо заборони використання ракет середньої дальності. Крім того, Олександр Турчинов заявив, що Росія зосереджує і в Криму величезну кількість зброї і створює військову базу на території анексованого півострову. Далі пряма мова. Російський агресор готує потужний потенціал в Криму військовий. Чисельність військових понад 30 тисяч чоловік. На півострові розташовані потужні ракетні системи. І остання перекидка на півострів зенітно-ракетного комплексу С-400, який може вражати літаки в будь-якій точці нашої країни. За даними Міністерства внутрішніх справ, лише на території окупованого Донбасу перебуває нині 35,5 тисяч бойовиків. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Певну відповідальність на це він покладає і на світову спільноту. Чому саме? Слухаємо далі. Я був свидетелем того, як лідери великих стран звонили в кабинет Турчинова в 2014 году, звонили в кабинет Яценюка и говорили: не провоцируйте Путина, спокойнее, давайте как-то спокойнее. И это спокойнее обошлось нашей стране очень дорого. Оккупированным Крымом, оккупированной частью Донецкой и Луганской области. Тим часом у НАТО констатують певні ознаки стабілізації ситуації в Україні, а також прогрес у реформах. Про це повідомила сьогодні заступник генсека НАТО Роуз Гетте-Мюллер. За її словами, тим не менш, Росія продовжує агресію щодо України, але вона підкреслила, що Альянс може навіть певним аспектам повчитися в Україні стосовно якраз протистояння російським гібридним війнам. Студія. Лена, спасибо тебе за информацию. Это была Елена Стытюк с новостями из форума по безопасности, который в эти минуты проходит в Киеве.